Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня». Четверга, 31 березня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Дорожньо-транспортна пригода на Коломийщині. На трасі зіткнулися легковик «Шкода» та спринтер «Мерседес». Обійшлося без жертв. Коломийський священник Богдан Іванюк отримав право від Папи Римського відпускати найсуворіші гріхи іншим священникам. Субсидії, незаконна зброя, вивіз гравію – такі теми обговорили на колегії райдержадміністрації. «П'ять мов любові» – батьківську конференцію під такою назвою провели в загальноосвітній школі номер 3. Великодня милостиня для потребуючих. Благодійний фонд «Карітас» розпочав новий проект. Тепер про це та інше більш детально. Дорожньо-транспортна пригода на Коломийщині. На трасі зіткнулися легковик «Шкода» та спринтер «Мерседес». Бус пасажирський перевозив людей в Італію. На період аварії в салоні було 6 осіб. Обійшлося без жертв. Щоправда, майже всі отримали синці та подряпини. Що стало причиною пригоди, дізнавалася Галина Досин. У четвер о 8 ранку на автодорозі державного значення Стрий-Чернівці, що у селі Перерові Коломийського району, сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шкода Фабія» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з пасажирським спринтером «Мерседес». Легковик їхав на Чернівці, бус – у протилежному напрямку на Коломию. У результаті зіткнення «Мерседес» перекинувся на узбіччя. Водій пояснив «Шкоди Фабії» про те, що він поспішав. Значить, не помітив мікроавтобус, почав здійснювати обгін, який їхав по потньому напрямку, і внаслідок чого зустрічного допустив зіткнення. Водій «Шкоди» – киянин, представник однієї із медичних компаній. Водій «Спринтера» – з Чернівців, займається перевезенням пасажирів. Обох кермувальників на момент зйомки не було на місці. Ми поспілкувалися з напарником водія «Спринтера». Михайло вже 3 роки їздить з колегою на Італію, вони возять людей у Мілан. Дотепер жодної проблеми на дорогах не мали. Коли трапилося зіткнення, Михайло спав, аж раптом почув сильний поштовх. Я зрозумів, це біла «Шкода», йшла на обгін, Ілюша дав, по слідам все видно. Ілюша взяв обочину і він все одно не розійшовся, ударив нас у колесо і нас винесло в шанс. На період аварії у салоні було 6 осіб. Обійшлося без жертв, деякі кажуть, що отримали синці та подряпини. А ще неабиякий стрес, розповідає пані Ліда. З цим водієм на Італію жінка їздить уже 10 років. У їхній професійності жодних сумнівів немає. Як все відбувалося, бачила на власні очі. Бачимо, машина ця біла їде. Я починаю кричати на шофера, кажу: «Ілюша, він їде на нас, Ілюша, він їде». Це було раптово, і це удар, і зразу. І він почав звертати в шанець, і він їхав на нас, і прямо в нас стукнувся. Ми всі попадали, вийшли, дим зразу в салоні, все задимілося, ми почали всі піщати, кажу, і лобове стекло було це розбите, і ми через лобове, один з верхдру, всі з побитими головами, всі в крові. Оба водії прийшли освідчення у лікарні, розповідають в поліції. Водій «Шкоди» пояснив їм, що маршрут йому незнайомий, а ще втратив видимість через пряме сонце. Водій «Шкоди» повністю визнає свою вину, де вказує, що йому засліпило сонце, яке світило, він тому не побачив водія, який рухався на зустріч на «Мерседесі Спринтер». На водія «Шкоди Фабія» правоохоронці склали адміністративний протокол згідно зі статтею 124. У нього або заберуть права на якийсь термін, або штрафують на 425 гривень. Це є вчинення дорожньо-транспортної пригоди, де передбачається адміністративний штраф або позбавлення посвідчення водія від 5 років до року. Транспортні засоби добряче пошкоджені. Поліція каже, водії звернулися у страхові компанії для відшкодування збитків. Галина Досин, Ігор Кофлюк, «Події НТК». Коломийський священник Богдан Іванюк отримав право від Папи Римського відпускати найсуворіші гріхи іншим священникам. Лише 35 священнослужителів у світі, окрім Папи, мають повноваження призначати покаяння за такі дії під час таїнства сповіді. Які це гріхи та як повинен поводити себе духовний наставник під час сповіді і інших церковних обрядів? Ось про що говорили під час традиційної конференції священників Української греко-католицької церкви.
Соборчик – це традиційний захід для священнослужителів Української греко-католицької церкви. Своєрідна внутрішня конференція священників без присутності вірян. Тут духовенство обговорює етичні засади роботи, ділиться досвідом спілкування між собою та з парафіянами, пояснює доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук. Кожен священнослужитель, котрий закінчив семінарію як богослов, як семінарист і отримав свячення, повинен підвищувати свою кваліфікацію. Не кажу професійно, але як священнослужитель, котрий має контакт з різними верствами населення, з людьми простими, людьми, котрі вчаться лещень, але так само і багато висококваліфікованим особам. Тому і його рівень потрібно завжди збільшувати. І так само пам'ятати про те, що світ сучасний сьогодні багато ставить нових викликів перед священнослужителем. Різні теми біоетики, про штучне запліднення, про дітонародження, про різні моральні відносини в сім'ях. На два дні священники Коломийсько-Чернівецької єпархії приїхали до собору Преображення Господнього, аби обговорити поведінку духовного наставника під час тайни сповіді та єлеого помазання, каже владика Василь Васюк. Для наших священників ми сьогодні читаємо такі лекції, щоб їм пригадати, як вони мають відноситися між собою і до людей. Це є про сповідь, і що священик має бути милосердним завжди у сповіді. І друга, то є тайна маслосвяття, то є уділення хворим і тим, хто є вже у віці поза 60 років, уділення цієї тайни маслосвяття, молитви на одужання. На сьогоднішній день нам потрібно до людей підходити з великим милосердям, пригадати, що то є сім діл милосердя, що до душі і що до тіла, щоб на людські рани накласти той бальзам, який лікуючий є, допомогти людині морально. Тему поведінки священника під час сповіді обрали не випадковим, адже 2016 рік Папа Римський Франциск оголосив роком милосердя. Саме з цієї нагоди Святіший Отець надає право деяким священнослужителям відпускати гріхи, які може прощати лише сам понтифік. Протосинкел Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отець Богдан Іванюк – один із 35 священників греко-католицької церкви у світі, які отримали таке право. Він надав нам такий свій мандат, який вперше в історії, відпускати ті гріхи, які йому він тільки може відпустити. Чотири такі гріхи, які є. Це є зневага святих тайн, профанація святих тайн. Це є насильство над папою, це є сповідник, коли розрішив каянника, спільника нечистоти гріху, і коли зрадив сповідь. У час Великого посту духовні наставники самі мають ставати кращими та допомагати християнам зміцнювати свою віру. Найголовніше за цей час – очистити душу, наголошує отець Андрій Танасійчук. Ще переважає в нас, між нашими вірними, власне, таке переконання, що піст – це є відмова від їжі. Є зараз багато можливостей інших, котрі, як можна правильно пережити піст. Не користуватися соціальними мережами, в п'ятницю вечором не подивитися телевізор. Тому піст – не тільки їда. З посту є звільнені особи, котрі кормлять матері груддю, котрі старші особи після 60-го року життя, так само студенти. І щоб пам'ятати, що піст не є тільки щось їда, але так само можна в інші види посту собі вибрати. А ще священнослужителі згадують одне з основних правил від блаженнішого митрополита Володимира. Найважливіше у часі Великого посту – не їсти один одного. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Відбулося засідання колегії Коломийської районної державної адміністрації. На заході говорили про надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг та про незаконний обіг зброї. Однак присутні ще й розглянули питання вивозу піщано-гравійної суміші з берегів рік та вирубки лісів. Більше про це далі розкаже Богдан Малецький. На початку колегії керівники району ще раз наголосили, що з 1 квітня буде посилено контроль за вивезенням піщано-гравійної суміші. А у тих, хто буде порушувати закон, правоохоронці вилучатимуть транспортні засоби. Також зауважили, що ще більше уваги тепер буде звернено на вирубку лісів. Начальник управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації Любов Стефанюк зазначила, що у 2015-16 роках
її відділи працювали у посиленому режимі, адже за наданням субсидій звернулося у 10 більше сімей, ніж минулого року. Програма житлових субсидій в нашій державі існує з 1999 року. За цей час було 35 змін, з них 6 змін було у минулому році. То ви собі уявляєте, як це було, коли ми не встигли одні документи зібрати, які вже нове, нове і нове і нове. Тому, відповідно до постанови 848 на сьогоднішній день, до нашого управління звернулося 13 788 сімей. В тому числі 12 383 – це були нові призначення. З них мобільний офіс – 3241 сім'я, через сільські селищні ради уповноважені, через соціальних робітників до нас звернулося 1539. Надіслано поштою 3409 сімей. Особисті звернення – 4194. І 1405 – це були ті, які були в минулому періоді. Керівник управління зазначила, що ще і зараз продовжуються роботи щодо оформлення субсидій. А про питання незаконного обігу зброї у районі доповідав заступник начальника Коломийського відділку поліції. Він зазначив, що до поліції за звітний період поступило понад 8 тисяч заяв. Всі вони розглянуті. Ведеться робота щодо виявлення незареєстрованої зброї та вилучення наркотичних засобів. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК». 5 мов любові. Батьківську конференцію під такою назвою провели у загальноосвітній школі номер 3. Такі заходи – вже добра традиція цього навчального закладу. Адже і вчителі, діти, і їхні батьки – це велика та дружня шкільна родина. Тут спільно вирішують різні проблеми, думають про розвиток учнів та корисне спілкування. Школа-родина. Над цим проєктом батьківські та вчительські колективи працюють вже не один рік. Власне, такі конференції проводять у його рамках. Щоразу обирають нову тему і постійно проводять навчально-виховну роботу. Цього разу більше приділили увагу саме виховній. Час завжди кидає нові виклики перед нами, ставить нові завдання. То батьки дуже часто звертаються до психологів, до педагогів з питаннями, як правильно виховати дитину, що робити з підлітком, коли він десь виходить з-під контролю. Тому ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями. Зокрема, впродовж цього навчального року ми працюємо з громадською організацією «АСЕТ», які дуже мають такі фахові підходи до тих тем, на які не завжди батьки насмілюються говорити з дітьми. А таких тем є чимало. Це і шкідливі звички, ранні статеві стосунки та їхні наслідки. Дітям треба з раннього віку пояснювати, що добре, а що погано, розповів представник організації АСЕ Дмитро Ющак. Він та його колеги вже не вперше у третій школі. Шкідливість звичок, профілактика ВІЛ-СНІДу, відносини з батьками, безпека в інтернеті і ще декілька таких питань. Маємо також дві лекції з батьками проводимо в рік. І одну з викладачами. Дружелюбні відносини. Дуже велика небезпека є в тому, що зараз діти мало мають сексуального виховання, а вулиця, інтернет учить дуже багато такого, що навіть в розум не вкладається. Наша організація підтримує здорову сім'ю, де є тато і мама. Ми проти гомосексуалістів, проти гомосексуальних відносин. Радяться вчителі і батьки, як позбавити дітей тривоги, яка виникає через війну на Сході. Думають, чи варто їм дивитися відеосюжети, чи навпаки – оберігати психіку підлітків. Захисник Донецького аеропорту, учасник війни та випускник третьої школи Василь Кузьмин каже, молодь має знати, що відбувається, аби уникнути таких подій в подальшому. Звичайно, що це скривати не можна і, наоборот, треба більше це висвітлювати, і в тому числі і дітям, через те, щоб вони не допускали тих помилок, які в свій час ми допустили, і через це і війна сталася. Можливо, вони будуть виховуватись зовсім інакше свідомості і не будуть робити таких глобальних помилок, які в цей час зараз творяться, які зробила наша влада і не тільки. Прийшла на батьківську конференцію Світлана Чорнієва, вона мама випускника третьої школи Василя Глинянюка. Нагадаємо, цей тоді 20-літній хлопець разом із одногрупниками-нахімовцями перервали урочистості окупанта в Криму гімном України. Мій син вчився в цій школі від першого класу. У нього були дуже гарні вчителі. Починаючи з молодших класів, Василина Васильівна, вона була їхньою мамою, дійсно вона їх взяла ще маленькими і за ними піклувалася. І так само після того він був
не керуй Галина Миколаївна у старших класах. Навчання проходило гарно. Вони старалися привити цим дітям і любов до школи, і до батьків, і до України, до всього. Мій син зараз в Одесі уже на службі, на кораблі Сагайдачному. Отримав тільки лейтенанта, це був випуск їхній, і зараз працює. Він 4 роки сказав, що він хоче бути воєнним, і його мрія збулася. Загалом такі заходи мають на меті об'єднати дітей, батьків і вчителів. Навчитися не лише слухати, а й чути один одного, а ще завжди дарувати любов і турботу. Яким би не був час, які би не були виклики, які би не були діти, якими би не були батьки, в основу всього, фундаментом всього, звичайно, є любов. І ми сьогодні на нашій конференції, запросивши фахівців різних, тих, яких ми вже неодноразово запрошували і нових, хочемо разом спільно з батьками вирішити ці питання, що ж саме, де помилки допускаються батьками, де вони не можуть відверто пояснити людині, дитині своєї, підлітку, про те, що вони її дуже люблять. Який би вчинок дитина не зробила, все одно мама, батько завжди зрозуміють. Любов виявляється не тільки в тому, що батьки зобов'язані дати дітям, а й в тому, що вони відчувають до дітей, як вони їх формують щоденно, як вони знають про їх внутрішній світ. Великодня милостиня для потребуючих – це новий проект благодійного фонду «Карітас». Його мета – допомога бідним людям, які відвідують благодійну їдальню у «Карітасі». Навіть кілька гривень допоможуть нагодувати нужденних, переконані благодійники. Тому просять усіх коломиян долучатися до доброї справи. Їдальня благодійного фонду «Карітас» функціонує з 2002 року. Тут можуть безкоштовно пообідати безхатьки, люди з обмеженими фізичними можливостями або ті, хто опинився у скрутному матеріальному становищі. Щодня сюди приходить пообідати майже 100 людей. І якщо донедавна фонд знаходив кошти, щоб нагодувати усіх, то сьогодні, коли ціни на продукти харчування зросли, благодійники просять усіх небайдужих пожертвувати хоч кілька гривень для нужденних. Основним із наших завдань – це є принаймні нагодувати людей, щоб люди отримали хоча б раз у день якусь гарячу їжу і якийсь певний раціон харчування, який вони собі самі не можуть дозволити. Бо дуже багато людей з тих, котрі до нас приходять, вони не можуть собі дозволити купити найнеобхідніші продукти. Тобто, що якийсь хліб або булочку, то це так, але поїсти чогось гарячого для них дуже важко. Ну і метою даного проєкту є якраз зібрати кошти на функціонування їдальні. На даний час така ситуація, що дуже важко нам, ну, тобто продукти, як і все подорожчало дуже сильно, а їдальня діє за рахунок пожертв. І то пожертв наших, тобто наших людей, наших парафіян. І відповідно дуже, дуже важко в даний момент, коли принаймні пожертви залишаються на тому самому рівні, на якому були, а то і менше, ніж були до цього часу, втримати цю їдальню, тобто на достойному рівні її підтримувати. Великодня милостиня для потребуючих – це новий проект «Карітасу». Стартував він у дні Великого посту, адже християни саме у цей час частково обмежують себе у споживанні їжі, відмовляються від розваг і можуть зекономити кошти, пояснює представник благодійного фонду «Карітас» Тарас Бучовський. І хоч частину цих коштів можна віддати для благої справи. Люди на піст відмовляються від деяких речей, котрі собі дозволяють в інший період десь. Тобто це може бути там чи цигарки, чи алкоголь той же ж, чи, наприклад, щось солодке. Ну і відповідно вони заощаджують якісь кошти. І метою даної акції це є поставити, взяти оцей конверт, скласти скриничку, вона там простенько складається, поставити її десь собі на видне місце, і так, щоб впевнено вона завжди була на очах, і оті кошти, котрі ви заощаджуєте, в результаті того, що відмовляєтеся з якихось речей вкидати в ту скриньку впродовж посту. У храмах Української греко-католицької церкви ви зможете знайти ось такі скриньки та конверти. Саме ці кошти віддадуть на обіди нужденним. Окрім цього, в центрі міста розмістять намет, де волонтери «Карітасу» збиратимуть кошти для бідних людей. Щороку у день народження письменника Леся Гринюка в читальному залі Центральної районної бібліотеки відбувається вручення літературної премії його імені. Це вже 13-те таке вручення, започатковане Покутським фондом. Запросили на урочистості і наших журналістів.
З 2013 року і до сьогодні уже понад десяток номінантів стали лауреатами. Премія покликана насамперед підтримувати, популяризувати творчість аматорів-початківців. Цьогоріч визначено двох. Ними стали лірик-філософ Михайло Слободян та студентка Марта Баранецька. Марта не змогла бути присутня на врученні, а от Михайло Слободян розповів, що був здивований його номінуванням. У 1998 році була перша збірка роси видана. Ну а в дальнішому вже були інші. Бог є любов. Я пишу про Бога і про любов. Премію вручали голова Коломийської районної державної адміністрації та голова районної ради, а також співзасновник і директор Покутського фонду Віталій Дронюк. Останній зазначив, що зараз слід активніше допомагати саме митцям. Ми допомагаємо як молодим видруковувати речі, якісь, до прикладу, свої письменника, розвиватися, трошечки їм в житті допомогти, для того, щоб зрозуміло, що у нас зараз трошечки скрута, але щоб їх побачили, щоб люди розуміли і знали, що у нас є теж і свої франки, так франко, та як саме колись у нас тепер сучасність, так само вони є. Є молоді, є старші люди. Розпочали захід з інформації про письменника, про його коротке, але яскраве життя. Вірші і новели Леся Гранюка натхненно читали переможець районного конкурсу читців, а також володарка третього місця в власному етапі огляду конкурсу Катерина Новицька та читець Народного дому села Воскресінці Ярослав Басараба. Також запросили на церемонію і лауреатів премії минулих років Василя Михайлищука, Юлію Долінську, Миколу Гайвого, Анатолія Осадчого, Наталію Тимофіїв, Марію Шепетюк. Окрім дипломів, лауреати отримали цінні подарунки від районної влади, керамічні сувеніри від відомого майстра Сергія Никонорича. Богдан Малецький, Андрій Гарещук, програма «Події НТК». І про спорт на завершення. Коломийські шахісти з черговими перемогами повернулися у рідне місто. Коломиянин Тарас Стефурак став чемпіоном області у блискавичній грі, а у швидких шахах здобув бронзу. Як це відбувалося, дивіться далі. В обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся фінал чемпіонату Івано-Франківської області з шахів серед юнаків і дівчат віком до 12 років. 20 юних шахістів грали у швидкі та блискавичні шахи за швейцарською системою у 9 турів. Обидва турніри пройшли у цікавій та напруженій боротьбі. У турнірі з блискавичної гри у шахи з контролем часу 3 хвилини плюс 2 секунди за кожен зроблений хід чемпіоном області став учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 та дитячої юнацької спортивної школи номер 2 першорозрядник Тарас Стефурак. Набравши 8 очок із 9 можливих, Тарас одноосібно посів перше місце, не програвши при цьому жодної партії. Більш запеклою точилася боротьба у турнірі зі швидких шахів з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід. Одразу три лідери набрали по 7 очок із 9, але за додатковими показниками Тарас Стефурак став бронзовим призером чемпіонату. Переможців і призерів відзначили медалями та грамотами Івано-Франківської обласної федерації шахів. І о 20.00 сьогодні дивіться прямий ефір і з коломийськими військовими будемо говорити про демобілізацію, про службу в армії та про переваги контрактної служби. Телефон для запитань 38.00. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами. До завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день 31 березня 1962 року у місті Буську Львівської області народився Ярема Проців, син Семена. Відомий прикарпатський фотометець, музикант, довший час працював у Коломиї. Ярема Проців – член фотоклубів, зокрема й міжнародних, зокрема й Коломийської асоціації митців, учасник виставок та фотосалонів, лауреат та дипломант, автор ілюстрованих книг, а також енциклопедії Коломийщини. Наразі Ярема Проців працює у місті Івано-Франківську.